Verse 20 talks about the Lord giving them the bread of adversity and waters of affliction. В 20-му вірші говориться про те, що дасть Господь їм хліба утиску і воду пригноблення. They're going to hear someone telling them that this is the way, walk in it. І хтось їм буде казати, їм будуть люди казати, ось шляхи, ось ходіть цими шляхами. They're going to get rid of their idols, verse 22. Горісті. От горе. Типу утішення. Ні, горе. 22. Yeah. They'll get rid of their idols. Вони здихаються своїх ідолів, позбудуться. Коротше, що Бог пошла на них такі нещастя, і наслідок вони здихаються ідолів. And they'll listen to their teachers. Будуть слухатися учителів своїх. The prophets, the priests, and the Levites who've been forced into hiding during their пророків, левітів, священників, period. Тих, хто вимушені були переховуватися впродовж цього періоду часу. And so they're going to have greater blessings than before to the faithful. І для вірних будуть чекають благословіння, очікують вірних благословіння більше, ніж були до того. And verse 30-й вірш. Is figurative language. Образна мова. So the Christian age will have greater spiritual illumination. Сказано, що нова епоха матиме осяяння. And will shine 7 times brighter than the old. Матиме велич, таку духовну, релігійну велич, і сяятиме більше, ніж в старому заповіті. So, next point in the outline, 30:27 to 33, God's vengeance upon Assyria. Наступний пункт в плані 27 по 33 вірш – це Боже покарання Асирії. 30 глава, 27 і 33 вірші. God once again showing that Бог знову dependency on показує, human agency is unnecessary. Що немає ніякого смислу, ну, тобто, покладатися на інших людей. And next point, the folly of relying on Egypt. Далі хибність альянсу з Єгиптом. 31:1-9, because God will protect Jerusalem and destroy Assyria. Так, тому що Бог захистить їх і знищить Асирію. Next point, the king shall reign. Наступний пункт, цар. 32:1-8, it's another messianic age picture. 32 глава, це ще один опис месіанського царства. 32 глава. It will be a time of righteousness. Це буде період праведності. So God will provide refuge like a rock in a weary land. Бог, в другому вірші сказано, що він станеться для них захистом, немов скеля в спраглій землі. During Messiah will be a time of understanding and clear communication. За Месії буде розуміння і прямого зв'язку. And it will be a time of proper evaluation of character, verses 5-8. 5 по 8 вірш говориться про те, що тоді буде розуміння, хто є хто. And in 9-14, God pronounces a woe upon the women of Jerusalem. Бог виголошує кару жінкам єрусалимським. These would be the same women he spoke about in chapter 3. Схоже, що це ті самі жінки, про яких він в 3 главі говорив.
They've been living the life of ease and luxury. Вони жили життям таким легким, люксовим. But within a very short time, the Assyrians are coming. Але за короткий проміжок часу прийде Асирія. And they'll go into captivity. І вони підуть в полон. In verses 13 and 14, 13-14 вірші. the land will be forsaken, and they want to know how long. Земля буде покинута. Вони хочуть знати, наскільки часу. And the answer is found in verse 15, which really starts the next section. А відповідь в 15-му вірші, це вже наступний уривок. Until the Spirit is poured out from on high. Сказано, що аж доки дух з височини не пролється на нас. You can put down next to that Joel 2:28 and following. Можете собі помітити Йоїла, 2 глава з 28 віршу починаючи. Luke 24:49. Йоїла 2:28 і далі. Acts 1:6-8. А також Луки 24:49. Acts 2:1-17. Дії апостолів 1:6-8 і 2:1-7 і далі. Neck's getting stiff. Old football injury, literally. So 32:15-20 contains the blessing of the Messianic age to come. Blessings of Messianic. Окей. 15 по 19 вірш – це те, що край здобуде, люди повернуться в землю, і це таке символічне повернення народ Божої благодаті до них. All right, the land is going to receive the people back, Земля знову отримає народ свій. which will be a symbol of the return of God's grace and favor. Це символ повернення Божої милості і схильності. And verse 20 speaks about the dutiful faith that's required on the people of God. 20-й говорить про те, яка віра очікується від народу Божого. And you can add 2 Timothy 4:1-6 to that passage. 2 Тимофія 4:1-6. As well as Isaiah 55:11. Як паралельне, і Ісая 55:11. Ісая 55:11, 2 Тимофія 4:1-6. All right, and then the next point in our outline, 33:1-24. І наступний пункт в нашому плані, 33 глава, з 1 по 24 вірш. Woe to an unnamed invader. Це виголошується горе неназваному загарбнику And a promise of deliverance. і обітниця порятунку від його руки. Тобто якийсь, котрийсь із загарбників. Most people believe that this is happening in the Більшість людей вірять, 14th year of King Hezekiah. що оце сталося на 14-й рік царя Єзикії. Now there were threats made in the first year, but they were delayed because of repentance on the part of the people. Певні загрози над ними нависали ще в 3-й рік його правління, але через каяття народу ця кара була відстрочена. But the people returned to the old habits. Але люди повертаються до старих звичок. And so now Assyria is already invaded. Тепер Асирія вже захоплена. It's taken all of those cities and is threatening Jerusalem.
Вірніше, Асирія підійшла, захопила всі ці міста, і існує загроза безпосередньо Єрусалиму. In verses 1 to 6, he Віршах з has 1 по 6 a prayer and a prophecy about Assyria. він тут молитва і прохання за Асирію. Костя, а можешь еще рассказать, 14-й год правления или служения? 14th year of Hezekiah, right? Yes, yes. 14-й рік правління царя Єзекії. Ну, це 33 глава, коли цей, що це за загарбник. So I think it's Assyria. Yeah, this would be Assyria. Ну і тут, безперечно, хоч тут не названий цей загарбник, тут мається на увазі Асирія. And the one who plunders, verse 1, would be Sennacherib. І той, хто грабує, це, ну, це, мабуть, Сеннахериб, цар асирійський. In verses 7 to 9 is the pitiful condition brought on by false trusts. З 7 по 9 вірші описують жалюгідне становище, яке спричинене надією на не те, на що потрібно надіятися. Their ambassadors are weeping because the Assyrians have violated their covenant. І їхні посланці, вони плачуть через те, що ті, з ким вони домовлялися, порушують свої договори, свою сторону договорів. So 10 to 12 reveals the end of the Assyrians. З 10 по 12 описується кінець Асирії. And they become a fearful example, verses 13 to 17. 13 по 17 вірш говорить про те, що вони стали страшним прикладом. Distant nations are going to hear about the destruction of those who attack Jerusalem. Чужі народи дізнаються про руйнування, яке спричинить Єрусалим. Яке буде спричинене Єрусалим. Now those who've aligned themselves with Egypt are afraid. Ті, хто вступили в союз із Єгиптом, тепер вони бояться. The destruction of Assyria serves as a dire warning to the fate that awaits them. Знищення Асирії являється попередженням для них про долю, яка їх чекає. And so these people ask a І ці question. люди запитують, Who can dwell with the devouring fire? хто може жити поруч із вогнем, який пожирає? And so the prophet's answer І пророк sounds a lot like a sermon to me. відповідає, ну, як на мене, це тут проповідь ціла. He who walks uprightly, Той, хто ходить прямо, this is in verse 15. 15 вірш, хто ходить у правді. He who speaks І uprightly, той, хто говорить правдиво. he who despises profit made by fraud, bribery, or cheating, Той, хто бредиться зиском насилля. Ну, як там російський? Там, verse 15. Кто презирает корость от притеснения. He stops his ears from hearing about bloodshed. Той, хто зупиняє свої руки від кровопролиття. And shuts his eyes from looking on evil. Вухо затикає, щоб його не чутно було, це кровопролиття. І зажмурює очі свої, щоб не бачити зла. He shall dwell on high Сказано, то той перебуває на висоті. and have a safe refuge. І має місце порятунку. And his eyes shall see the king in his beauty. І очі його побачать царя в пишній красі. Verse 17. 17-й вірш. (18 to 20) pictures the vanquished conqueror. 18-й вірш описує переможеного завойовника.
And 21 and 22, the fourfold glory is given to God. А 21-22 говорить про те, що вся слава належить Богу. As judge, Як судді, lawgiver, як законодавцю, king, як царю and savior. і нашому Спасителю. And Christ is, of course, all those things under the New Testament. І, безперечно, це все ми маємо в Христі вже за Нового Заповіту. So 23 and 24 indicate that the present condition of Judah is very bad. 23-24 вірші вказують на те, що тодішній стан Юдеї надзвичайно поганий. She's like a ship that's not seaworthy. It's broken. Юда подібна до корабля, який не придатний плавати, поламаний. And repentance would cure the ailing ship of Zion. А каяття може зцілити цей розбитий корабель Сіону. Now to the next point in our outline. Наступний пункт нашого плану, God's indignation toward the nations, especially Edom. що Бог негодує стосовно Chapter 34. чужих народів, особливо стосовно Едому, 34-й вірш. All right, chapters 34 and 35 actually form a unit, Ну, насправді 34-35 глава, вони, ніби, знаєте, монолітні. setting forth the judgment and destruction of the enemies of God and his people. І ця частина книги вказує на суд, який чекає ворогів народу Божого. That's chapter 34. 34 глава. And the redemption and glory of the ransomed is chapter 35. А 35 це порятунок і викуплення і слава. And they serve as a summary of all that Isaiah has been saying. І ці дві глави, 34-35, являються такими підсумковими до всього, про що говорив Ісая. So in 1-4 we read God's great anger is announced to all the nations. З 1 по 4 вірш говориться про те, що Божий гнів оголошений всім народам. Because of their hatred and hostility against his people, which ultimately is against him. Це тому, що їхня ненависть і їхня злоба проти його народу фактично являється ненавистю і злобою проти нього самого особисто. And in 5-7, God's sword is set for judgment on Edom. Меч Божий занесений над Едомом для суду. The Edomites are set forth as a symbol of the human spirit that's hateful and impious. Едом використовується тут як символ людського серця, яке горде. And all that is right, and set out to defeat all that's holy. І яке налаштоване на те, щоб знищувати все, що має якусь святість. When you take a survey of the writing prophets, they all of them that address Edom only speak evil of them. А якщо ви візьмете всі пророчі писання Старого Заповіту і розглянете їх в світлі Едома, то всі вони про Едом говорять, всі пророки говорять про Едом як про щось лихе, зле. I'll give you these passages, you can look them up later. Я вам можу сказати, де дивитися, ви можете потім пізніше самі подивитися. Obadiah 10-15. Авдій 10-15. Amos 1:6, 9, and 11. 1:6. Амос 1:6, 9, 11. Ezekiel Єзекіль 35, 5, 11, and 13. 35, 5, 11, 13. 11 і 13. 35 глава 5, 11, 13 вірші.
Jeremiah 49:7-22. Єремія 49, 7-22. And Malachi 1:1-5. І Малахія 1:1-5. Зараз продиктую. Значить, Авдій 10-15 вірші. Амос 10-15 вірш. Це маленький. 6, 9, 11. Амос 1 глава 6 вірш, 9 і 11. Єзикіль 35 розділ, 5 вірш. Там же 11 вірш і 13 вірш. And remember, this is not Isaiah's personal opinion, the prophet's personal opinion. 1:1-5. Ви маєте на увазі, що це, ну, якби не особиста точка зору Ісаї. This expresses the fact that God is enraged and offended by all that's. Це ж все вказує на те, що Бог ображений через все це беззаконня. Excuse me. So God is going to avenge Zion or Jerusalem because he's not to be mocked. Бог помститься за Сіон, за Єрусалим через те, що не належало з нього сміятися. 8-10 вірш, 34 хвилин. And in 11-15 you have the destiny of Edom. 11 по 15 вірш, доля Едому. So this presents a picture of complete Пропонується картина повного desolation and loneliness. спустошення і покинутості. And verses 16 and 17, the book serves as a memorial and a warning. 16-17 вірші слугують таким застереженням і пам'яткою. Questions? Є запитання? Are you awake enough to ask a question? Ви бодрствуєте достатньо, щоб бути спроможними запитувати? Может, быстро идем. Okay, just checking. Глупые вопросы не останутся. Yeah, we need to cover some ground here. Тут доводиться багато чого. Because when we get to some of the sermon passages, we're going to slow way down. Ми коли дійдемо до писання, до тих місць, які говорять про слугу, ми дуже сповільнимося з вами. So next point in the outline, 35:1-10. 35:1-10 – це наступний пункт нашого плану. This is the future blessing for the ransomed exiles. Це майбутнє благословіння для тих, хто будуть викуплені із полону. This is the exact opposite of the previous chapter. Протилежність попередньої глави. The last chapter is depressing. Бо попередня глава, 34, вона депресивна. It's ugly. Гидка. This chapter is beautiful. А ця глава прекрасна. Because the way of salvation under Messiah is previewed. Бо тут такий, знаєте, невеликий погляд на 35:1-10 is the return of Israel and the messianic foretaste. По 10-й вірш повернення Ізраїля і Месії. The land blesses Перші два вірші, as they return. що земля благословляє тих, хто повернеться. Verses 3 and 4, the strong are to strengthen the weak. 3 і 4 вірші говорять про те, що сильні підтримуватимуть слабких. Might want to add Hebrews 12:12 to your notes there. Позначте собі євреям, послання до євреїв 12:12. 5-7, the changes in the spiritual status. Далі з 5 по 7 вірш зміни відбуваються в їхньому духовному статусі. And there's a highway of redemption, verses 8-10. З 8 по 10 вірш говориться про те, що буде широкий битий шлях викуплення їхнього.
Большая дорога, ось, битий шлях. Okay. So this way is the way of the redeemed. То це шлях спасенних. Those who've been in slavery and bondage may walk on this way because they are redeemed. And notice he says, Також подивіться, як він каже, yeah, 8:10, that the wayfaring men, though fools, oh, okay, whosoever walks this road, although a fool, shall not stray, verse 8. 8-й вірш, подивіться. Він каже, що не ходитиме нею нечистий. Now, there's two possible meanings to this. Є два можливих варіанти тлумачення The цього. word fools there might refer to sinners. Unclean, actually, that's what. Фу. Там написано, що не заблудить також нерозумний цією дорогою. І тут мається на увазі, що може бути це вказувати на грішників. So the idea here is that some would not travel the way. Що дехто цим шляхом, не будуть подорожувати просто. But would rather avoid it because they are fools. А навпаки, будуть уникати цієї дороги через свою глупоту. But I think the more likely one Але я думаю, що більш очевидним тлумаченням було б is option 2. був би варіант 2. That this Lord's new way will be so simple and easy to understand. Що цей простий шлях Божий, наскільки він буде доступний до розуміння, Even the unlearned що навіть неосвічений will be able to travel будуть that way. спроможні йти цією дорогою. Remember, Mark Пам'ятаєте, sent the gospel out to every creature. You mean the Great Commission? Great Commission, Да, yeah. в великому наказі Ісус відправляє їх проповідувати всякому творінню. Preach the gospel to every creature. Кожному творінню, всякому творінню. Back in the days of segregation and deep prejudice, a black preacher used to quote that verse. People would say, tell him, so you're a creature, you're not a human. He said, that's why I love Brother Mark. He said, every creature. Коли був в Америці період сегрегації, і таких упередженостей стосовно расової сегрегації і упередженості, то один проповідник, чорний проповідник, йому казали, та ви ж не люди, ви тварини, та существо, да? Істоти. А той каже, через те мені Євангеліє від Марка подобається, бо там сказано, проповідують кожній істоті, всякому творінню. So this way is called the way of holiness because those who travel on it. І цей шлях, це шлях святості, бо кожен, хто ним подорожує цим шляхом, Had to be holy. має бути теж святим. Lost my notes. Where am I? There it is. 1 Peter 1:15 and 1 16. Петра 1, You can add 15, your notes 16, можете там собі помітити. 1 Петра 1, 15, 16. So this is a reference to Christ and his church. Це вказує на Христа і на його церкву. 6 times in the New Testament, 6 разів в Новому the Заповіті church is referred to as the way. церква названа, церква названа шляхом. Acts 19:2 or 9:2. I'm sorry. Дії апостолів 9:2, 19:9 and 23. 19:9 і 19:23, 22:4. 22:4, 24:14 and 22. 24, 14 і 22. Путь. Just as Cyrus's edict was plain and simple to understand and obey, so are the Lord's directions today. І так само, як закон царя Кіра
був простий, цілком прямолінійний і доступний до розуміння. Тоді в той час, так само для нас закон хрестів теж зрозумілий в наш час. All right, now we have that history, prophecy, and song all serving as a translation to the last section. І тепер п'яте римське у нас історія, пророцтво і пісня. Все в ролі якби такого таку перехідна, в ролі перехідної якої частини, яка веде нас до останньої половини книги. So we have 36:1 to 39:8. З 36 глави, першого віршу до 30. We have Sennacherib's invasion in 36:1. До 39 глави 8 віршу. Вторгнення Сеннахериба в Юдею. 36:1. Then we have Sennacherib sending his representative to Hezekiah. А потім говориться про те, що Сеннахериб, Against Jerusalem and Hezekiah. Він послав своїх посланців до Єзикії. Was unable to take it. Вірніше, він намагається схопити Єрусалим, він йому не піддається. Тобто він не спроможний захопити Єрусалим. Then we have Hezekiah's sickness, sign, and recovery, 38:1 to 8. 38:1-8. Хвороба Єзикії і ознака. Then we have Hezekiah's Song of Thanksgiving, 38:9 to 20. З 9 по 20 вірш 38 глави. Пісня Єзекії, подяки. Hezekiah's cure, 38:21 and 22. 21-22, 38 главі, зцілення Єзекії. And those Babylonian representatives. І далі посли вавилонські. So look at chapter 39. Дивіться 39 главу. Now you look like you need a break. Next to verse 7. 7 вірш, подивіться, You 39. might want to put a note, Daniel chapter 1, verses 3 and 4. Позначте собі Даниїла, книга пророка Даниїла. Даниїл. 1, 3, and 4. It says not in the notes, it's in the margin of my Bible. Okay. 1, 3, and 4. Даниїла 1, 3, 4. Sorry. I'm trying to figure out Yeah, I got you. balancing between several Well, translations. they just got done studying this, so I don't really want to, we don't need to spend any time on it, I don't think. Yeah. Except for that little bit, maybe. Now, 39:1 to 8 39 глава з 1 по 8 вірш. illustrates, I think, Ілюструють, на мою думку, something called the law of unintended consequences. щось таке, що ми називаємо законом незапланованих наслідків. Our actions sometimes bring Наші consequences дії we don't anticipate. інколи приводять до наслідків, яких ми не очікуємо. Just an example from the natural world. Якби в якості прикладу із звичайного світу, Down in Australia, в Австралії they had a problem with insects in their cane fields. у них були проблеми із комахами, із шкідниками на полях з тростиною, тростником. So they imported some cane toads from another country. І для того, щоб вирішити проблему, вони завезли посівний матеріал тростини із інших країн. Китайців. Has he heard about this? From China? May have been China, I'm not sure. Може з Китаю, не знаю. Та іменно самих китайців вони все поїдять. Send them Chinese and they will know the insects. Well, these toads are poisonous. Значить, що туди не завезли, у них посівний матеріал, а жаб.
які водилися які водяться обично на полях з тростиною. Щоб вони поїли цих комах. Ну ці жаби виявилися отруйними. So in Australia, they have no natural enemies. Тому для цих жаб немає ніякої протидії в природі, в їхній екосистемі в австралійській. What happens to animals in nature with no natural predators? Що буває з тваринами, яким немає природних ворогів, хижаків, які на них полюють? They start multiplying. Population explosion. Well, same with rabbits, right? Yeah. In the same in Australia. Yeah, that's right. В Австралії така ж сама ситуація із кроликами була. Yeah, I was just trying to remember the rabbits, where that was. It was Australia. Да. Кролики і ці жаби отруйні. So now those things are invading the cities. І тепер ці жаби, вони заповнюють міста їхні. People's dogs are, biting them and getting sick and dying. Собаки їх кусають, тих жаб, отруюються і подихають. They're running over them with their cars. Машинами їх переїжджають, тих жаб. They're all over their houses and yards. І тих жаб повно скрізь, по домах, в дворах заводяться. Law of unintended consequences. Це закон непередбачуваних наслідків. Hezekiah's Єзекія, prideful showing of these ambassadors everything, показуючи з гордістю цим посланцям все, що в нього було, brought the consequences of the Babylonian captivity sometime later. Як наслідок його дій, своїх дій він приніс Вавилонський полон для Ізраїля. Тому ми, I think we need to help our brethren understand that they need to think long and hard about decisions they're going to make. Тому я думаю, що ми повинні нашим браттям активно пояснювати про можливі наслідки, а що вони мають думати довго і впевнено, довго і так терпляче думати про можливі наслідки їхніх дій. What do you mean, like elections? Yeah, elections. Як вибори, таких наслідків. That would be one. Виборів. Of course, there your consequences are being shared by a lot of other people. Безперечно, тоді у випадку з виборами, то наслідки ваших дій, верніше, наслідки вашого вибору, вони залежать також від вибору інших людей. Але ви поділяєте наслідки їхнього. We need to try and think about what the long-range consequences will be of actions we take. Тому добре потрібно думати про те, наперед передбачати різні варіанти розвитку подій внаслідок вашого вибору. My grandfather Мій дідусь liked to drink alcohol. Він полюбляв випивати. He died of liver cancer, no doubt, brought on by his alcoholism. І безперечно, коли в нього діагностували рак печінки, то це мало прямий зв'язок з його пристрастю до алкоголю. Questions, comments? Є запитання або коментарі? Мне пошли экзаменов, как всегда. Что? Все вопросы после экзаменов, как всегда. I'm gonna have all the questions after we take the test. As always. All right, well, the good news is we only have 27 more chapters. Хороша новина в тому, що у нас всього сталося 27 глав. За 2 дня там легко. Ще не так. Piece of cake. We'll make it. Let's see if we can cover a little more ground here before we break for the day. Давайте подивимося, що ми зможемо, які ми зможемо тут, з чим ми можемо справитися до того, як ми перервемося. So we have prophecies of comfort, salvation, and future glory awaiting God's people, the rest of the book. Вся інша частина книги, починаючи з 40-ї глави, це пророцтва про втіху, спасіння і майбутню славу, яка чекає народ Божий. Now, chapter 39 prophesies the coming captivity. 9 глава, в 39 главі говориться про полон, який станеться.
Chapters 40 to 66, as a whole, the theme is А з 40 по 66 deliverance from that главу, captivity prophesied in 39. головна тема цієї частини – це пророцтва про повернення з полону і відновлення. So Judah can be comforted if she will repent. Юдея може знайти втіху, якщо покається. The prophecies have the Babylonian captivity as their viewpoint. Пророцтва зосереджуються на вавилонському полоні. So this last section has a lot of prophetic work about the New Testament. І ця остання частина цієї книги, ці глави, являється джерелом багатьох подій, вірніше, пророцтва про майбутні події, які стануться в новому заповіті. Just like the Gospels, it begins with the voice of one crying in the wilderness. Це як одна з Євангелій починається тим, що голос в пустелі. That's Isaiah 40 verse 3. Гукає Ісаї 40 розділ 3 вірш. Excuse me. And it concludes like the book of Revelation with the new heavens and new earth. А закінчується ця частина книги подібно тому, як закінчується книга об'явлення новою землею, новим небом. Isaiah 66:22. Це 66:22. Questions? Є запитання? All right, so let's look at. Что у нас будут? Какие вопросы на тесте? Можем такой вопрос задать. Like, we have a question. What's going to be in the test? Questions about Isaiah chapters 39 to 66. Там будуть запитання по книзі пророка Ісая з 29. I can tell you what won't be on the test. Я можу сказати вам, чого на тесті не буде. The parts that we've been rushing through will not be on the test. Те, що ми проскакали отак, ну, якби на чому не зупинилися взагалі, того на екзамені не буде. But I would probably think Isaiah 53 will be on the test. Ну, я б, мабуть, подумав, що 53 глава Ісаї буде на екзамені. Of course, we haven't gotten there yet, but we will before. Тому що туди не дісталися, звісно, ну ми обов'язково до того дійдемо. I will make sure we cover Я вже ж постараюся, щоб Isaiah ми 53 adequately. 53 главу, щоб ми з вами адекватно пройшли. Because it's one of the key passages Бо in Isaiah. це одне із ключових місць в книзі пророка Ісаї. Спитайте хоч щось. Now I have to rewrite Ну, the сразу test. перейдем на 53. А каже, каже, прийдеться поміняти екзамен. All right, so chapter 40, verse 1 through 48:22. 41 до 40:31. Перша глава. Is the deliverance from Babylonian exile promised by God through Cyrus. Це порятунок із Вавилонського полону, який обіцяний Богом рукою царя Кіра. So chapter 40 is words of comfort and the God of comfort. Тому тут слово втіхи від Бога втіхи. In verse 1, Вірші першому. you have the idea of comfort being said 3 times. Тут слово втіха тричі згадується. So that means this is urgent. Це мається на увазі, що це дуже терміново. It's constant. Це постійна втіха. Двічі повторюється, да? Втішайте. The word says is in the imperfect tense, denoting repeated continual action. І тут це слово втішайте, воно знаходиться в недовершеному, недоконана часова форма, тобто це така якась тривала дія. And it is compassionate. І тут прослідковується співчуття. There to speak literally, Вони буквально comforting. повинні говорити втішаюче.
чи or втішно, tenderly to the heart. або лагідно звертатися до сердець їхніх. It says that her warfare has ended, her iniquity is pardoned. Сказано, що війна закінчилася, що тяжка доля припинилася і пробачена. And she's received double for all her sins. І що всі гріхи вдвоє взяв з руки Господа, за всі гріхи. Вдвоє покарано їх. Then 3-5 indicates the time of true comfort that З would 3 по come. 5 вірш говориться про істинну втіху, яку вони знайдуть. It's not talking about the restoration to the land, but that which Christ would effect by his coming and bringing salvation to the world. І тут хоч і говориться про повернення їхнє, по відновлення їхніх землі, насправді, якби загальний смисл, що це те, що Христос дасть, прийшовши в світ. According to Matthew chapter 3, verse 3, this is the work of John the Baptist. Це те, що буде здійснювати Іван Хреститель. He is heralding the coming of Messiah. Що він виголошуватиме прихід Месії. So John was a spiritual road builder in a sense. Іван свого роду був будівельником доріг духовних. And when he speaks of the desert, verse 3, Коли в 3 вірші говориться про пустиню, the desert there would be пустиня the reference who are spiritually dried up. це вказівка на тих, хто духовно виснажений, висушений духовно. So that's the true fulfillment of these final chapters, the Christian age. Тому це справжнє сповнення, справжнє сповнення цих пророцтв наступило в християнську епоху. So John will be preparing the way Іван for Jehovah God. готує шлях для Єгови, для Бога. And it's for all flesh. Це для всякої плоті. So there's the enduring word of God, verses 6 to 8. 6 по 8 вірш говориться про Слово Боже, яке здолає все. And God will rule by his arm, his son Jesus. Бог правитиме рукою сина свого. The idea of the arm means strength or authority. І ця алегорія руки – це влада, авторитет. So Zion and Jerusalem are identified as the messengers of peace who announce the coming of the Lord. Verse 9. Сіон і Єрусалим в 9 вірші це символи благовісника, того, хто приносить добру звістку. And God stands ready always to reward his faithful servants А Бог завжди готовий винагородити вірних слуг своїх. and encourage those who trust in him. Підбадьорити тих, хто йому довіряє. Verse 10. 10 вірш. And he's pictured as the good shepherd, verse 11. І в 11 вірші він зображений як добрий пастир. And in 12 to 14, 12 по 14 вірші. Israel is made to see that God alone possesses absolute might and wisdom. І Ізраїлю показано, що саме Богові належить абсолютна сила і абсолютна мудрість. Because he is the matchless being, verses 15 to 18. З 15 віршу, because he's Matchless. або No one is like him. ніхто не може йому бути схожим на нього, чи порівнятися з ним. Then in 19 and 20, we have an ironical description of the making of an idol. Іронічний опис того, як виготовлюють ідолів. Look at 19 and Подивіться 20. 19-20 вірш. Идола выливают художники, золотильщик покрывает его золотом и приделывает серебряные цепочки. А кто беден для того приношения, выбирает негниющее дерево, ищет себе искусного художника, чтобы сделать идола, который стоял бы твердо.
So these materials they're using to manufacture the idol were actually created by God. Матеріали, з яких вони виготовляють собі ідоли, самі матеріали створені Богом. Who cannot be represented by the works of human hands. Богом, якого не можна представити творінням рук людських. You can add Acts 17:29. Можете собі до цього додати дії апостолів, там, відмітити. 17 глава, 29 вірш. So in verse 21, 21 вірш. we have 4 questions directed to those who look upon the idols. 4 запитання адресовані тим, хто звертається до ідолів. There's no excuse for idolatry. Немає жодного вибачення ідолопоклонству. The first 2 questions indicate that they had been taught to know better. Перші 2 запитання вказують на те, що вони ж навчені іншому, кращому. And the last 2 indicate А that другі 2 запитання all with any teaching of God should be able to recognize God from the evidence of the universe. вказують, що маючи хоч якесь поняття про Бога, вони повинні знати, який має бути творець Всесвіту. Are you familiar with Psalm 19:1? З псалмами з 19-м псалмом ви знайомі? Which I think is 19:1 in Russian. Heavens declare the glory of God. Псалом 19, вірш 1, там, де небеса виголошують славу Божу. Які там, я не пам'ятаю, який у вас вірш. Checking. Suddenly numbers match. I'm looking up Russian one. Yes, some sticky pages there. Heavens declare the glory of God. 18. 18. Небеса проповідують славу Божу. Небеса проповідують славу Божью, в ділах рук його віщають твердь. 18-й псалом в російській Біблії, перший вірш. I thought I had all this figured out from the last times we've taught this. 18 in Russian. Well, maybe. And Ukrainian translation also 18. 18. Whoops, I don't need but one of those. All right. All right, so Psalm 18:1. Псалми 18:1. The heavens declare the glory of God, the firmament shows his handiwork. Небеса прославляють славу Божу. Verse 3. Третій вірш. There's no language where their voice is not heard. Немає ніякої мови, яку б that's in song. When I closed it. Оповіщує день дневі слово, а ніч ночі показує думку, без мови і без слів. Не чутно їхній голос. And then you can also add Romans 1:20 to that. Римлян 1:20 можете до цього також додати. So Israel had closed her eyes to the evidence. А Ізраїль закрив очі свої цим доказам. Verse 22 describes God's both describes the God that both his words and his works proclaim. Тому 22-й вірш описує Бога, якого оголошує і слово його, і діла його. So God sits above the circle of the earth. Бог посідає над кругом землі, 22-й вірш. Means literally, I think, a sphere. Тобто, буквально, можливо, взагалі може матися на увазі сфера, над сферою землі. And God inhabits eternity. Сказано, що він мешкає у вічності. The little gods of men could be carried around in men's pockets. Людського божка можна в кишені носити. But God covers the earth. А Бог собою заповнює землю.
Verses 23 and 24, there's nothing so high that God cannot bring it down. 23-24 вірші говорять про те, що немає нічого настільки високого, що Бог не міг би понизити. And 25 to 29 25 по 29 вірші emphasize his incomparable nature. на його незрівнянну сутність. 30 and 31, you need faith. Faith is needed to receive the strength from God. 31 вірші говорять про те, що для того, щоб отримати силу, щоб сила Божа була з тобою. I was going to go to the gym today, but I'm not going. I have a headache. Really. It's killing me. I'm good to go for another 30 minutes. I'm trying to find the date for all things. 6th. All right. Ну так що, все? Ні. А чого ні? All right. Шаббат. In the next two chapters, we're going to Наступних talk двох about главах some important things about Cyrus. говориться, ну, якби такі важливі речі про Кіра. He's going to call Cyrus his shepherd Кіра він називає пастухом своїм and his servant. і слугою своїм. And the word servant's not used in a derogatory sense, like a low sense, like a І слово слуга не використовується, знаєте, в такому сенсі, ну, типу, принизливому, типу, ну, слуга, якийсь пастух. but he's using it to refer to one who has a solemn responsibility. Але цей термін використовується для того, щоб вказати надзвичайну відповідальність, особливу відповідальність. So when Щоб коли God refers to the Messiah as his servant, he's speaking of one who's capable of accomplishing the given task. Тобто, коли Бог до когось посилається як на слугу, то це той, кому він довіряє здійснити поставлену задачу. All right, so how long does Terry teach? Скільки у вас заняття з Террі триває? 1,5 часа где-то 2. Up to 2 hours. 2 hours? Yeah. Then what? Are Well, they that's done? Or they? Потім все, ви додому? Да. Yeah, and then they're done. So why they tell me they're here till 6? They exaggerate. А ви йому сказали, що у вас до 6 заняття, ви Мы перебільшили. можем вместо Терри просто позаниматься. Думаю, Денису, если сказать. We can, we can tell Dennis. Не, ну we надо have же class. у Терри узнать. Ну, а второй курс, Instead of Terry, you can have a class with you. если мы действительно с ней успеваем. что- Like if we're Я not не catching думаю, up, что with Терри, the, like if our pace is Well, it's a little late to do that now because Terry's going to be getting online Ну, and he's getting up early to do this. оскільки Террі, пізно Террі вже попередити, бо він Ну, Ой. церковь придет. рано, причому сильно рано встає, щоб Where Terry is, it's only 6:30 in the morning right now. Бо зараз 6:30 вранці, там де Террі живе. Сказать, ой, Терри, привет. Ну, ты извини, раньше не могли позвонить. Іди спи, іди спи. Will come online and Ты что, уже не спишь? oh, this is sorry, Terry, you can go home and sleep on. No, that's all right. Ні, нормально. We will just need to be Нам просто потрібно буде a little more diligent tomorrow, shorter breaks. завтра бути більш присвяченими і менше перерви робити. I'm just trying to think about Я просто намагаюся подумати, what's going on right now. Не, перерывы это же святое, как можно. I don't have time to cover this the way it needs to be covered, I don't think. So мене просто, ми не встигнемо все пробігти так, як його треба пробігти. So we will resume here tomorrow morning. Тому, сьогодні все одно, тому завтра от ми почнемо з цього. Завтра с 9, а лучше с 10. Chapter 41. 41 глава.
Вообще сейчас So- не сильно понимаю, как это. One last chance to ask questions. У вас ще останній шанс Until запитати, tomorrow. Нет, завтра как? бо завтра буде Мы наступний. завтра с утра пишем тест, потому что пройдем, правильно? Ні, завтра четвер, п'ятниця. А, да. Сережа, не торопись. They're confused. They say, so we're taking a test Ну, tomorrow. пятница. No. Ну, пятница, в смысле, да. No, you will probably get your final as another take home. Так а чему я пишу? Завтра еще весь день пилить. Що? Про слугу разбирали. В каких стихах? Слуга. Народа. What's the question? Ні, це в цих главах, 41-42 глава, там Кір описується як слуга і як пастух. Слуга Божий, пастух Божий. Екзамен ви будете писати вдома, скоріше за все. Тобто в п'ятницю в нас заняття, а потім додому підете, будете вдома В дописувати. воскресенье воздадим все, да? Воздадіть. Это же родители еще больше. Нет, Ну так что, все фини? Нет? Що? Фініта? Фініта для All right, for the final exam, what we will do is tomorrow, Значить, стосовно заключного екзамену, що ми зробимо? Завтра we'll see how much progress we make. ми